БМПВ 64. Почати хочу навіть не з того, що це за машина, а які є модифікації цієї машини. А існує саме дві модифікації. Перша модифікація обліплена динамічним захистом «Контакт-1». Бойовий модуль має в своєму складі одну 30-мм автоматичну гармату, одну пускову установку протитанкових керованих ракет та дві установки протиповітряних ракет. Але ця модифікація більш стара, тому відео буде присвячено більш новій модифікації. Але майте на увазі, що база в них абсолютно однакова. Що ж таке БМПВ-64? А це, по своїй суті, перероблений корпус ВІТ-64. А оскільки ми говоримо про БМП, це дуже цікаво, оскільки захист від такого рішення буде дуже солідним. Так і є, якщо вірити офіційним даним, то БМПВ-64 може витримати в лобову проекцію влучення 105-мм лому. Правда, ніде не зазначено, чи це захист голої броні або броні, яка вже увішана динамічним захистом. Скоріше за все, це інформація все ж таки з динамічним захистом. Тому що стара модифікація, про яку я казав на самому початку цього відео, може витримати 90-мм боєприпас. А це означає, що приріст в захищеності відбувся саме за рахунок покращеного динамічного захисту. В будь-якому разі, майже ніяка совкова чи руснява БМПшка не може похизуватися такими ж параметрами захисту. Тихо, тихо, я вже бачу цього експертика, який летить в коментарі, щоб написати, що існує така БМПшка, як Т-15. І так, я абсолютно згодний з тим, що там захист має бути потужнішим. Але, оскільки це все ж таки напівмістична руснява платформа від армати, нічого конкретного про неї сказати не можна. Той час як БМПВ-64 – це цілком реальний проєкт, який реалізувати не так вже й важко. Та що там казати, реалізація відбулася вже давно, стоїть тільки запитання про його серійне виробництво. До речі, БМПВ-64 втирає носа не тільки радянським БМП. Він по своїм параметрам випереджує західні аналоги типу Пуми або Бредлі. Щоб закрити тему про захищеність БМПВ-64, варто сказати наступну інформацію. Якщо вірити офіційним даним, то БМПВ-64 виживе під час наїзду на протитанкову міну ТМ-57, а це на хвилиночку 6,5 кілограмів вибухівки. До того ж, оскільки динамічний захист знаходиться не тільки в лобовій проекції, а й на бортах, ця БМПшка може витримати влучання з РПГ. До того ж, бортова проекція дозволяє витримувати влучання з 30-мм автоматичних гармат. Головне, щоб постріли з 30-мм гармати не відбувалися перпендикулярно в борт, бо тоді шанс пробити броню, яка не захищена динамічним захистом, вже є. В базовій комплектації на БМПВ-64 має встановлюватись динамічний захист ніж. Але в залежності від побажань замовника може бути встановлений динамічний захист дуплет. Також дуже цікавим є можливість встановити комплекс активного захисту заслон. Це така штука, яка може знищувати ракети та снаряди ще на підльоті до БМП. Озброєння цієї беброчки теж дуже страшне. По-перше, все озброєння знаходиться в дистанційно керованому бойовому модулі. По-друге, передбачена можливість вести вогонь відразу на два напрямки, що може бути дуже корисним в умовах міського бою. А по-третє, конструкція є частково модульною та може змінюватись в залежності від потреб. До складу бойового модулю входить 30-мм автоматична гармата 2А42 або 2А72, 4 пускові установки протитанкових керованих ракет «Бар'єр», двоствольна авіаційна гармата ГШ-23, яка має просто надзвичайну скорострільність, також автоматичний гранатомет та кулемет калібру 7,62. Екіпаж машини складається з 3 чоловік, а десантне відділення може вміщувати аж 12 людей. Це просто надзвичайно високий показник. Висадка десанту відбувається через апарель, яка знаходиться в кормі машини, завдяки чому під час висадки бійці перебувають під надійним захистом. До речі, ще однією відмінністю в новій моделі є якраз таки апарель. Завдяки використовуванню двигуна 5 ТДФ швидкість по шосе може сягати до 60 км на годину. Також в планах є встановлення двигуна 6 ТД-1, який має збільшену потужність. Прямої інформації стосовно скільки коштує БМПВ-64 немає. Зате відомо, що ціна переробки Т-64 в БМПВ-64 складає $60 000 за цінами 2007 року. У підсумку можна сказати, що БМПВ-64 – це просто надзвичайна машина. І одним з її найбільших плюсів є те, що ми можемо самостійно її виготовляти. Тому БМПВ-64 точно варта нашої уваги. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Discord-сервері ти зможеш отримати військове звання.